Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти вівторка. Неабияка гра нервів. Такою є ситуація зараз на передовій. Саме так її називають наші армійці. Адже від інтенсивних боїв ворог перейшов до провокативного вогню. Витримати який подекуди навіть важче. Про ситуацію з фронту на цей ранок нам розкаже Володимир Михайлов. Петре, вітаю. За добу одного бойовика ліквідовано, ще одного поранено. Такі дані української розвідки. Втрат серед українських військових немає. Бойовики 21 раз гатили в бік українських опорників. Двічі застосовуючи міномети по Лебединському та Павлополю на Приазов'ї. Під вогнем окупаційних військ опинилися околиці 10 населених пунктів, переважно на Луганщині та Приазов'ї. Идет одиночный прострел, просто тупо одиночными выстрелами щелкает через каждую там, минуту. Там, на протяжении 5 минут. То есть, ну, просто в сторону нашу бьет и все. Как бы, то есть, специально провоцирует. Тим часом в окупованому Донецьку справжній парад. Нісенітник зізнань, хто вбив донецького ватажка Захарченка і скільки це коштувало. Так дехто, як Андрій Чернишов, житель окупованого Інакієва, який називає себе лідером підпільного руху «Донецька капела», заявив, що це його організація бере відповідальність за ліквідацію Захарченка. Серед іншого вказується замовник вбивства, теперішній ватажок Денис Пушилін. Дать публичность этому факту я вынужден в связи с тем, что я не получил финансовое вознаграждение от заказчика убийства, которым является Денис Пушилин. По предварительному плану Пушилин обещал перевести на мой счет в банке 50 тысяч долларов за ликвидацию Александра Захарченко. Інші затриманий донецькими бойовиками Олександр Погорєлов вказує на іншу вартість вбивства – 10 тисяч доларів. Відео з ним активно поширюється на російських телеканалах. Що цікаво, Погорєлов був затриманий у Донецьку ще рік тому, також начебто через замах на Захарченка. Ось його сестра писала в соцмережах про зникнення брата на Оленівському блокпосту бойовиків 30 листопада 2017 року. Однак бойовиків не зупинило вибити з чоловіка подробиці вбивства Захарченка через рік після його затримання. Внизу под умывальником приклеил эти составные части тумбы, и она выглядела полностью под цвет мебели. После этого я ее активировал. Это оборудование у них ранее не использовалось, и что это оборудование службы безопасности Украины предоставили американские спецслужбы. И что оно дорогостоящее, свыше 10 тысяч долларов. Такою чергою зізнань в один день можна лише припустити, що російські спецслужби взялися активно заплутувати сліди справжніх вбивць Захарченка. Петре. З нами був Володимир Михайлов. Дякую. Російський омбудсмен Тетяна Москалькова запропонувала своїй колезі Людмилі Денісовій синхронно відвідати у СІЗО українського політв'язня Володимира Балуха та затриманого головного редактора РІА Новості Україна Кирила Вишинського. Так росіянка відреагувала на вимогу уповноваженої Верховною Радою з прав людини Людмили Денісової негайно допустити її до Володимира Балуха. Він голодує вже майже півроку. Стан здоров'я бранця суттєво погіршився. Це підтвердив і священик, який вчора побував у Володимира і розповів. В українця проблеми із серцем через бір. Він задихається і блює. Нагадаю, нині Москва незаконно утримує понад 70 наших громадян у своїх тюрмах та СІЗО. Частина з них оголосила голодування. Неподалік узбережжя Сирії армія Асада збила російський військовий літак Іл-20. Про це повідомляє CNN. Ймовірно, переурядові війська намагалися відбити авіаудари Ізраїлю у провінції Латакія. Втім, випадково поцілили у своїх союзників росіян. Також, вірогідно, Іл-20 збили і системи ППО, яку ж Росія і продала сирійцям. Окрім того, у російському Міноборони заявили, приблизно у момент зникнення літака вони зафіксували пуски ракет із французького фрегата «Овернь», що розміщений в тому ж районі. На борту Іл-20 перебували 14 людей, їхня доля поки невідома, триває пошуково-рятувальна операція. Зі стартом політичного сезону у парламенті буде точно гаряче. І це чітко демонструють настрої представників політичних сил у програмі «Свобода слова». Було достатньо популістських заяв, звинувачень, учасники переходили на крики, а питань для дискусій було і справді чимало. І всі на порядку денному. Зміни Конституції в частині ЄС та НАТО, оновлення ЦВК та найгарячіша тема – розірвання дружби з Росією. Олексій Савіцький далі. Зі стартом політичного сезону напруга лише зростає. Напередодні виборів знову постає питання, куди рухатися Україні. Так, на думку голови фракції БПП Артура Герасимова, диригентом на політичній арені залишається саме президент Петро Порошенко, який і надалі скеровує державу в напрямку Європи. Президент України задає тон і, головне, швидкість цієї політичної осені. І всі інші не просто змушені бігти за ним. І що мені дуже приємно, що навіть наші опоненти визнали, що навіть нового курсу
конкурсу не існує. Він був визначений президентом України ще в 2014 році. Це НАТО та ЄС. Та схоже, цей напрямок глави держави влаштовує не усіх. Чи не найгарячіше гості «Свободи слова» сперечалися щодо непродовження договору про дружбу з Російською Федерацією. Думки традиційно розділилися. Голова фракції БПП Артур Герасимов підтримав рішення Петра Порошенка щодо скасування дії документа. Опозиціонер Олександр Вілкул не бачить альтернатив співпраці із Кремлем, а представника «Батьківщини» не влаштовує формулювання тексту. Мовляв, чому це Україна просто не продовжуватиме договір, а не розірве його. За результатами ж голосування в студії, припинення відносин з Москвою підтримали майже 60% глядачів. Ми за те, щоб цей договір було денонсовано. Оскільки Росія є країною-агресором, оскільки Путін є окупантом у нас в Криму і є агресором на Донбасі. От тому ми вимагаємо денонсації цього договору. Ба більше, на підвищених тонах дозволив собі дискутувати опозиціонер Олександр Вілкул. На 5-й рік війни з Росією він визнав присутність кремлівських найманців на Донбасі. Але при цьому бачить ознаки так званої громадянської війни. Примудрився опозиціонер і здивувати. На його думку, в світі вже 80 років триває холодна війна. А головним ворогом України чомусь є медична реформа та Міжнародний валютний фонд. Гіпердержави, да, воювали між собою в Афганістані, в Кореї, в В'єтнамі, а зараз воюють в Україні. Нет сомнения, що є російська техніка, там російські інструктора на території Донбасу. Якщо там регулярна Кантемировська або Таманська дивізія, я не знаю. Олександр Вілкул досварився до того, що йому просто вимкнули мікрофон. Загалом же, судячи з вчорашніх заяв у студії «Свобода слова», можна чітко відзначити, українські політсили активно готуються до виборів. Багато слів цілковити на задоволення одне одним і жодної конкретики. Антон Мачула, «Факти», ICTV. Кількість жертв потужного урагану Флоренс, що вирує у США, зросла до 32 людей. Найгірша ситуація у Північній та Південній Кароліні. Тут через проливні дощі затопило сотні домівок та угідь. В четверга на південно-східному узбережжі випав майже 1 метр опадів. Рівень води в річках не припиняє підніматися. У Північній Кароліні закрито 1500 доріг, понад 450 тисяч будинків без електрики. Більше як 14 тисяч місцевих евакуйовані і перебувають у тимчасових притулках. За попередніми оцінками, ураган завдав шкоди на 20 мільярдів доларів. Проливні дощі призвели до масштабних повеней. Сотні домогосподарств майже повністю затопило. Багато поселень оточені цілими озерами. І вода, ймовірно, прибуватиме. Ситуація невтішна. Надзвичайна ситуація трапилася у селі Ревбенці на Черкащині. Перша злива цієї осені там затопила місцеву школу. І то не ураган пронісся. Капітальний ремонт даху тут розпочали в другій половині серпня. Старі будівельники зняли, а новий покласти не встигли. Такі вони українські реалії 100% підготовки до навчального року. Тепер діти вчаться у спортивній залі під гуркіт будівельників. Потолки на голову падають, відклеїлося. Мама школярки Ірина Сіньківська показує клас після недільного потопу. Тут навчаються першачки і постраждав він найбільше. Каже, після зливи увечері зателефонували зі школи, щоб діток не вели. Тоді заклад протікав по периметру. У кількох класах і коридорі посипалася стеля. За відра і ганчірки взялися батьки і вчителі. Все прибрали, але безпечніше тут не стало. Все сюди за ніч і впало все. Заходитися просто небезпечно. У навчально-виховному комплексі 35 учнів і садочок – 18 малюків. На 2 дні довелося припинити навчання. Потім дітей розмістили у вцілілих класах. Рахуємо курм від 1 до 10. Це урок у першокласників. Його проводять у спортивній залі, бо це найчистіше і найсвітліше приміщення. Мені тут геть не комфортно. Діток у класі 6, і вони сидять по 2. Хоча, коли ми були в своїй класній кімнаті, в кожній дитини була своя окрема робоче місце, окрема порта. Приміщенню школи вже понад півстоліття. Дах капітально не ремонтували жодного разу, каже директор. Заклад кілька разів намагалися реорганізувати. 7 років він стояв пусткою. Діти вчилися в іншому селі. З кінця серпня тут почали лагодити дах. Було виявлено під час прийомки школи, ось в цьому році,
році, що стрюхші оці деревні конструкції вже варто замінити, бо це може становити небезпеку для дітей. Будівельники журналістам не раді. У затопленій школі проблеми не бачать, нарікають на затримку матеріалів і сильний дощ. Аномальний дощ був, аномальний. Буквально за час 70 міліметрів осадків. Що може видержати? Батьки не розуміють, чому покрівлю не замінили влітку, коли діти на канікулах і дощів менше. Знали, що дох в аварійному стані, що дох протікає, але ремонти робили спочатку всередині, а дох оставався в нас без ремонту. У райвідділі освіти кажуть, спершу провели експертизу і підготували документи. У другій половині серпня отримали потрібні 940 тисяч гривень і одразу ініціювали ремонт. Попри роботи, розпочати навчальний рік тут дозволили. Коштів не було. Ми не можемо підписати договір з підрядчиком, поки не буде коштів на балансі відділу освіти. Наслідки потопу підрядник усуватиме за власний рахунок, запевнили чиновники. Але скільки ще школярам вчитися під гуркіт будівельників, не кажуть. Термін виконання робіт у договорі прописали до кінця року. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян. Факти. ICTV. Там, де могли прости квіти, ростуть гори зі сміттєвих пакетів і будівельного непотребу. У Львові поблизу перевантажувальної станції сміття добрячий шмат землі з деревами і рослинами просто засипано відходами. Дистанційно вони звали, що виявили зовсім недавно, але його масштаби вразили. Факти розбирали, звідки взявся увесь цей непотріб. На під'їзді до стихійного звалища на околиці Львова видно сліди вантажівки. Тут 3000 квадратних метрів захаращені деревиною і будівельними відходами. За кілька метрів ще одна купа непотребу, зрізане гілля, старі двері та скло. І це лише верхівка айсбергу у морі сміття, яке знаходимо поблизу сортувальної станції «Північна». Проходимо вглиб і натрапляємо на величезну галявину вже з побутовими відходами. Майже два тижні тому її виявили працівники Держекоінспекції. Тут була приблизно площа 300 метрів квадратних. Це тільки тут. Скільки часу сюди звозили ці відходи, сказати важко. Вони не лише забруднюють навколишнє середовище, а й завдають незручностей перехожим. Регулярно заносить. От зараз вітер куди в нас дує? На Львів, так? Чути, так? Чути сміттєзвалище. Тут навіть хлопці казали, що випадки були, що щурі. Ганяли десь тут та. Наприклад, недобросовісний перевізник зібрав кошти, там завивіз сміття, зібрав повну вантажівку, навіть не дивлячись, що воно посортовано, все згрузив в один контейнер, вивіз кудись, ну, там, кошти там списав, що вивіз на полігон, вивіз в ліс. Щойно екологи виявили стихійний полігон, одразу сповістили залізничну райадміністрацію. Саме її фахівці мали б встановити об'єми непотребу та хто його привозив. Зробити це мали ще до 7 вересня. Ми встановили час і дату листом. До того часу залізнична адміністрація зобов'язана була усунути порушення природоохоронного законодавства. На жаль, вони не усунули. Лише тиждень по тому міська комунальна техніка таки приїхала забирати відходи. І тільки через те, що в райадміністрації так і не знайшли тих, хто викидав сміття. Надіслали лист відповідь про те, що роботи з ліквідації стихійного звалища тривають. Тож змушені за гроші з резервного екологічного фонду вивезти відходи на полігон області і рекультивувати ділянки. Забрано 62 тонни сміття. Роботи тривають, і я так думаю, що день-два ми це б мали вже забрати. Та навіть якби виявили, штрафи за несанкціонований вивіз сміття мізерні. Якщо це зробив посадовець, доведеться заплатити максимум 850 гривень, якщо хтось із людей майже втричі менше. Марина Пітиляк, Юрій Маковецький. Факти. ICTV. Через розбиту дорогу, наче на пороховій діжці, жителі провулку Глухого в Миколаєві щодня очікують вибуху. На дні величезних ям, що утворили вантажівки, можна побачити газові труби. Фури вже розчавили і водогін. Дорогу треба терміново латати, аби не сталося біди, але районна адміністрація грошей не дає. Все фури утаптують, все, весь асфальт, ви бачите, що асфальта навіть нету, щебенки нет. І тають нам труби. Здесь дві проходять водяні труби, по плану все у нас є. От вони з двома ямками. Тому ми перекрили. Поліція склала на Вікторії Бойченко протокол за перекриття руху, але інших шляхів захистити дорогу від вантажівок, а мережі води і газу від пориву люди не бачать. Труби лопаються, передавлюються. Як велика машина сюди заїде, і починаємо копати яму. Викопали, состикували ці труби і обратно закапуємо і чекаємо наступного пориву. Провулок глухий 20 років без асфальту. Як висохнуть величезні ями, на дні можна побачити газові труби. От іде газова труба.
периодически нам приходится здесь засыпать яму, потому что эта газовая труба у нас идет без чехла. Она, если ее оголить, она может рвануть. Люди нарікають на склад магазину запасних частин сільгосптехніки і вантажівок, до якого заїжджають машини. Адже раніше там був глухий провулок і руху не було. Але власник магазину розповідає, своїм клієнтам пропонують їхати в об'їзд по іншій вулиці. В принципі, звісно, я можу допустити, що хтось, економить свої ресурси, їздить по 8-й. Але це проїзна дорога, вона на всіх картах обозначена як переулок глухий, тобто це дорога. Комунікації захистить тверде покриття замість ґрунту. Але в районній адміністрації на 100-метровий провулок немає грошей. Асфальтований шлях тут коштуватиме майже 2 мільйони гривень. А район отримав від міста на всі дороги – тільки 10 мільйонів. Ми заказуємо проєкт на наступний рік, скоріше всього, по цьому переулку на повну суму. А в цьому році ми зробимо підсипки крошки асфальтобетону, там ті ями, які великі, там є. Останніми роками в Миколаєві активно ремонтують центральні дороги. Але в місті багато вулиць, що ніколи не бачили асфальту. На нове будівництво міська влада надає районним адміністраціям лише п'яту частину від потрібних коштів. Якщо щороку виділяти по 200 мільйонів гривень, за 5 років усі вулиці міста отримають асфальт, запевняють чиновники. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV. Безперечно, що на дороги в останні роки виділяються великі гроші. Наступного – ремонт та будівництво профінансують на 56 мільярдів гривень. Але питання не лише у якості шляхів, а що і як буде ними їздити. Не секрет, що система пасажирських перевезень в Україні нині навіть далеко не дотягує до європейських стандартів. Автобуси ходять невчасно, в них страшно сідати, та підвищення цін на комфорт якось не впливають. А от у сусідній Польщі все працює чітко і злагоджено, а їздити приємно, зручно і комфортно. Вся система як годинник. Звісно, за рік-два нам таких стандартів не досягти, але так хочеться. Репортаж з Кракова Оксани Буньківської. Кожен краків'янин може спланувати свої поїздки громадським транспортом з точністю майже до хвилини. Це зручно, бо не марнуєш час на непотрібне чекання. Такий комфорт забезпечує міське підприємство комунікації. 3 автобусних і 2 трамвайних парки, 580 автобусів, 300 трамваїв і 3 тисячі водіїв, механіків та інженерів. 500 мільйонів злотих щорічно треба на бездоганне функціонування міського транспорту. Доходи з продажів квитків перекривають трохи більше половини. Це через те, що багато містян мають пільговий проїзд або взагалі безкоштовний. Але підприємство має угоду з міською радою, за якою всі гроші з білетів йдуть до бюджету міста. А вже міська рада платить нашому підприємству за кожен кілометр, який проїхав трамвай чи автобус. І ту різницю перекривають з бюджету. Без білетів їздять усі дошкільняти та школярі до 8 класу. Пільговий на 50% дешевший проїзд мають ліцеїсти, студенти технікумів, вишів та пенсіонери. Найдешевший квиток на одну 20-хвилинну подорож коштує 2 злотих 80 грошів, тобто приблизно 20 гривень. Місячний проїзний на всі лінії 89 злотих, тобто десь 630 гривень. Чим на довший термін купуєш квиток, тим він виходить дешевшим. Та краків'яни готові платити ці гроші за комфортний проїзд. Комунікація у Кракові дуже добре працює. Транспорт не спізнюється, окрім якихось аварій. Тому завжди можна спланувати собі поїздку. Маю тут такий додаток, який допомагає мені доїхати в будь-яку точку. Всі зупинки, час відправлення, усі маршрути і пересадки. Така пунктуальність транспорту – це скрупульозна праця над графіками усіх маршрутів, стикування пересадок з одного транспорту на інший. На кожній зупинці є розклад поїздок і можна орієнтуватися, коли приїде той чи інший трамвай чи автобус. І це легко контролювати. Транспорт обладнаний GPS-системою стеження. Ми контролюємо пунктуальність, тому не може бути такої ситуації, що водій від'їхав від зупинки раніше чи пізніше без причини. Це все карається фінансово. Щоб полегшити рух громадського транспорту у центрі міста, водіїв спонукають залишати авто на спеціальних майданчиках «Park and Ride» і пересідати на автобус чи трамвай. За ціною квитка водій може залишити машину на парковці і пересуватися громадським транспортом цілий день. Це роблячи й тому, що дбають про довкілля. З цього року у місті курсуватимуть автобуси виняткового класу Євро-5 та вище. Краків став першим містом у Польщі, де з'явився маршрут, який обслуговують лише електричні автобуси. Зараз їх 26. Від нуля зарядка такого автобуса триває годину-півтори. І того вистачає, щоб проїхати 150 кілометрів. Тут у нас 28 зарядок звичайних і одна експрес. І ще у місті маємо 4 підзарядні станції. Це дуже зручно і вигідно. Крім того, такі автобуси не створюють додаткового шуму.
Модернізація транспорту – основна задача підприємства. В це постійно вкладають гроші. Значна сума до 80% надходить з фондів Євросоюзу. Постійно оголошують тендери і обирають найкращі варіанти. Це 43-метровий сучасний трамвай «Краков'як» з низькою підлогою, з кондиціонерами, спеціальними стояками для велосипедів, портами для зарядки мобільних телефонів, електронними табло та місцями для інвалідних візків. Про свій парк дбають щодня, щоб городянам було приємно їздити. І трамваї, і автобуси, що були на лінії, щовечора миють і всередині, і ззовні. А раз на місяць проводять хімчистку сидінь. З Польщі Оксана Буньківська, «Факти», ICTV. Електрички хочуть замінити автобусами. Укрзалізниця може припинити курсування тих приміських поїздів, де їздить менше 20% пасажирів. За словами керівника компанії Єгена Крацова, нині близько 20 електричок ходять майже порожніми, хоча на їхній ремонт та утримання витрачають великі гроші. Тож на залізниці розмірковують запустити на ці напрямки автобуси. Мовляв, такий транспорт для держкомпанії буде дешевше. Водночас чітких термінів ліквідації електричок поки немає, ідею ще мають погодити з місцевими владами. 45-річна Наталя Ковальова страждає на гострий мієломонобластний лейкоз. Їй терміново потрібна пересадка кісткового мозку. Турецька клініка виставила рахунок на 115 тисяч доларів. Таких грошей родина просто не має. Близькі друзі роблять все можливе, щоб врятувати Наталю, але сума все одно величезна. Тому і змушена жінка звертатись до всіх небайдужих з проханням про допомогу. Винахідник та очільник компанії SpaceX Ілон Маск назвав ім'я першого в історії людства космічного туриста. Ним став 42-річний японський мільярдер Юсако Маєзава. За оцінками Forbes, його статки становлять майже 4 мільярди доларів. Він входить до двадцятки найбагатших людей Японії. Маєзава – засновник компанії з продажів одягу через інтернет. Японець здійснить семиденний політ навколо місяця у складі місії SpaceX. Це досить небезпечно, це не прогулянка парком і навіть не політ на літаку. Вихід у космос потребує багато тренувань, адже щохвилини щось може піти не так. Ви дуже смілива людина. Ми зі свого боку зробимо все, аби мінімізувати ризики. Рено оновив свій компактний позашляховий каджар. Тепер кузов авто виглядає більшим і соліднішим. Змінили і малюнок бамперів, додали протитуманки позаду. Всередині нова аудіосистема з великим тачскрином. Оновили і лінійку двигунів. Найбільш продаваним має стати бензиновий турбодвигун на 1,3 літра на 160 коней. Також будуть і турбодизелі на 1,5 та 1,8 літра, причому лише для останнього доступний повний привід. Світова прем'єра готується на паризькому автошоу. Очікують, що новий каджар коштуватиме від 22 тисяч євро. У Лос-Анджелесі вручили найпрестижнішу телевізійну премію «Еммі» «Тріумфатор» 70-ї церемонії популярний серіал «Гра престолів». Він переміг в категоріях «Найкращий драматичний серіал» та «Найкраща чоловіча роль другого плану». Найкращий актор Меттью Ріс – зірка серіалу «Американці». А премію за головну жіночу роль виборола британська акторка Клер Фой, яка зіграла Єлизавету II у культовому серіалі «Корона». Найкращим комедійним серіалом визнали «Дивовижну місіс Мейзі». На наш боксер Усик знову хоче стати найкращим. Так, справді, Олександр Усик знову домовився про свій наступний бій. Тепер він буде битися з Тонні Беллю. Суперники вже домовилися про суперпоєдинок. Для Усика він має стати останньою сходинкою на шляху до Ентоні Джошуа. А от для Беллю це найкоротший шлях до звання абсолютного чемпіона світу. Нагадаю, це звання нині в Усика. В його активі 4 пояси за всіма версіями у важкій вазі. І саме в цьому дивізіоні вирішив провести бій Беллю. Британець останні два поєдинки буксував у надважкому дивізіоні, але заради титулів скине кілька кіло. Бій Усик-Беллю запланований на 10 листопада в Манчестері, на найбільшій критій арені в Європі – Манчестер-арені. Усику теж важливо перемогти в Англії, адже наступний бій він хоче провести з Ентоні Джошуа. І далі про футбол. Сьогодні стартує груповий етап Ліги чемпіонів УЄФА. Україну в цьому турнірі представляє лише донецький «Шахтар». За годину донечани проведуть тренування в Києві на заміській базі «Святошин». Після цього гірники вирушать до Харкова, де завтра розпочнуть турнір. Перший суперник – німецький «Хофенхайм». А першим розпочинають Лігу чемпіонів команди групи «Бі». Фаворитом тут вважають «Барселону». У стартовому поєдинку п'ятипічні «Вольверди» грають проти ПСВ. Лідери нідерландського футболу визнають силу каталонців, але переконані, що грати з ними можна. «Барса» виграла лише одну з останніх 5 ліг чемпіонів, а останні 3 рази вилітало у чвертьфіналі. На прес-конференції наставник ейндховенців Марк ван Боммель зізнався, що його футболісти побоюються Ліонеля Месі, але в цьому є й перевага. Перед матчем з'явилася інформація, що начебто тренер заборонив своїм гравцям просити у Месі футболку. Звісно, це не оминули увагою на прес-конференції.
Чи забороняв я своїм гравцям просити в Месі футболку? Якщо завтра ми здобудемо хороший результат, я не перейматимусь, що вони б'ються за футболку Месі. Це частина їхньої професії – завжди бути сконцентрованими. Я точно знаю, вони попросять в нього футболку. Головне, щоб не робили цього у перерві. Я не думаю, що ПСВ – найпростіший суперник в групі. Я ще не аналізував решту суперників, але можу сказати, що ПСВ – молода, хороша команда, яка дуже добре атакує. Футболісти чудово грають разом, і це може цілковито розбалансувати суперника. А ось торішній фіналіст турніру, англійський Ліверпуль, спробує як мінімум повторити свій успіх. Але для початку п'ятибічним Клопа треба подолати груповий етап, де жереб їх звів з французьким Парі Сен-Жерменом. У першому матчі групи Сі Ліверпуль вдома зіграє проти французького ПСЖ. Передусім мерсисайці готуються до битви із зірковим тріо Мбапе, Неймар, Кавані. У Ліверпуля є своя трійця – Мане, Салах, Фірміно. Однак бразилець може і не зіграти. В останньому матчі прем'єр-ліги з Тоттенхемом йому пальцем в око заїхав Вертонген. Також у лазареті червоних Ловрен, Окслейн, Чемберлен та Лалана. Томас Тухель не зможе розраховувати на Сільву, Курзава та Алвеш. Також навряд чи гратиме Буфон, який застряг на лаві запасних. Замість нього на ворота стане Ареола. ПСЖ – один із фаворитів турніру. Ми знаємо клас цієї команди, однак граємо на Енфілді, і це може дати нам перевагу. Ми чудово розуміємо, якого рівня футболісти у паризького клубу, однак будемо грати лише на перемогу. Матчем проти міланського Інтера у групі Бі розпочинає свій шлях у Лізі чемпіонів ще один англійський клуб – Тоттенхем. Неродзурі добряче занудьгували за турніром Старого світу, адже повертаються у нього після шестирічної перерви. Обидві команди підходять до матчу в не найкращому настрої. Інтер за 4 тури серії А набрав лише 4 очки, тоді як Тоттенхем поступився в останніх двох матчах у Уотфорду та Ліверпулю. Наставник шпор Почеттіно не зможе розраховувати на Льоріса, Деле Алі та Сісоко, яких скосили травми, а також Тріп'єра та Алдервейрелда. У міланців під питанням лише участь Мартінеса та Демброзіо. У боротьбу за трофей сьогодні вступає і клуб Євгена Коноплянки – німецький Шальке. У матчі групи Ді гельзеркірхенці вдома приймуть португальський Порту. Кобальтові трьома поразками стартували у Бундеслізі, поки не здобули ще жодного очка. Також шестеро підопічних Тедеско у лазареті. Однак якщо Очіпка та Стамбулін не зіграють точно, скершипський Рітнер, Маскарель та Гайс можуть допомогти своїй команді. Трохи ліпші справи у Порту. Вони виграли національний суперкубок. Однак неоднозначно стартували у чемпіонаті. У лазареті португальців лише Суареш. Марія Степанюк, Факти, ICTV. Вперше за останні 8 років один пілот виграв 3 поспіль етапи світової серії Red Bull Air Race. Мартін Шонка став переможцем 6-го етапу в Австрії. У містечку Вінер-Нойштадт поблизу Відня розгорнулася ціла драма. У фінали вийшли 4 пілотів. Першим стартував Йошіда Муроя. Японець промчав трасу майже ідеально і вже готувався приймати вітання. Другим стартував Шонка. Чех пролетів чисто і на фініші випередив суперника на мізерні 0,8 секунди. Третє місце дісталося Мату Халу з Австрії, але й цього йому вистачило, щоб обійти в загальному залі Майкла Гуліана, який в Австрії був лише 12-тим. Хал тепер другий, а лідером за 2 етапи до завершення чемпіонату став Мартін Шонка з Чехії. Як війти в історію світового спорту? Дуже просто – побити світовий рекорд. Ґрунтовно до цього підійшов 59-річний британець Мет Маккоун. Він прикрутив двигун та колеса до звичайнісінького унітаза. Навряд чи тепер його можна використовувати за прямим призначенням, але ганяє він дуже непогано. Принаймні на британських дорогах його б точно оштрафували. Туалет на колесах розігнався на 115 км за годину. Ще одна спроба побороти світовий рекорд на валізі із супермаркету теж була вдалою. Цього разу до неї приліпили реактивний двигун та колеса від картинга. Таке диво техніки їздить зі швидкістю 150 км за годину. Апогей безглуздого рекорду – дім на колесах. Більше, скажімо, воно схоже на сарай, але ганяє добряче 160 км за годину. Навіщо така техніка – незрозуміло, але 3 світові рекорди за один день у британця є. Що ж, це все про спорт на цьому. Чого тільки не зробиш для визнання. Шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Хорошого дня. І гарного ранку вам.